Oh shit. Там бамбули пиздан, пошел сразу. Нас підпихає задній трактор, тому сильно головне хоч не їсть. Оце, ще такого я ніколи не бачила. Більше. Трак спеціально їздить і підпихає машини ззаді. Ну, хто буде підпихати? Дивіться. Сі, не їдь, не їдь. Окей, окей, окей. Там поліцейські нас будуть слухати, дивіться. Поліцейські тепер нас слухає. На такому дожі красивому. Просто тако в бампер і пхають нас. Боже мій, я ще такого ніколи в житті не бачила, навіть не чула про таке. Ще раз, якщо не буду, що не можу, що? Я не знаю, що це не машина.